України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Лідер з цифровізації в Україні. ЦНАП Дніпропетровщини за 10 років надали майже 8 мільйонів послуг. Здорові зуби – задякую. Як дантист з Дніпра безкоштовно лікує захисників, волонтерів і переселенців. Маленький внесок у велику перемогу. Десятирічна дніпрянка Юлія Дорошенко виготовляє патріотичні сувеніри. Зароблене перераховує ЗСУ. Про це та інше більш детально. З однією тривогою та двома обстрілами минула ніч на Дніпропетровщині. Ворог накрив вогнем Нікопольський район. Цілили з градів, мінометів та важкої артилерії. Вгатили по Нікополю та Марганецькій громаді. На щастя, минулося без жертв та поранених. А вранці над Дніпропетровщиною збили ворожий російський безпілотник-розвідник. Понад 16 годин рятувальники боролися з вогнем на нафтобазі у Кривому Розі. Повністю ліквідували пожежу приблизно о півночі 6 вересня. Про це повідомляють у ДСНС області. Нагадаємо, напередодні рашисти вдарили ракетами по Кривому Рогу, де влучили в нафтобазу. До гасіння вогню залучили 55 рятувальників, 15 одиниць пожежно-рятувальної техніки та пожежний потяг. Інформацію щодо загиблих та постраждалих вогнеборці не повідомляють. У військкомат ніхто тягнути не буде. У прес-центрі відкритого фахівець з правової допомоги Олександр Юхименко розвінчав фейк про примусову службу жінок в армії. За словами юриста, на військовий облік повинні стати тільки ті панянки, які є в переліку спеціальностей, але за добровільною згодою. На сьогоднішній день з 1 жовтня жінки повинні ставати, але кінцевого терміну нема. Тобто жінки, які виявили бажання, можуть піти до військкомату та стати на військовий облік. Жінки, які не виявили бажання, тобто до якихось більш чітких роз'яснень, наразі можуть не ставати на військовий облік. І сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, військовий облік для жінок в Україні відтермінували до 1 жовтня 2023 року. До того часу в парламенті мають допрацювати та прийняти закон. У ньому чітко пропишуть, що військовий облік жінок відповідних професій та спеціальностей є виключно добровільним. 7,5 тисяч пар тактичних берців передав Дніпро військовим. Взуття захисникам придбали коштом міського бюджету. Берці підбирали відповідно до потреб армійців. Закупили 3 моделі – черевики, ботинки та високі ботинки. Берці водостійкі, мають хорошу вентиляцію та протиковський протектор. У них буде зручно пересуватися як по твердій поверхні, так і бездоріжжям. Зараз починається період, якраз осінній період, скажімо так, і хлопці на передовій потребують цю допомогу, яку ви надаєте, особливо, що стосується берців та одягу. Сьогодні я хотів би подякувати всім дніпрянам, всім платникам податків за те, що ми продовжуємо допомагати нашим захисникам. Давайте допомагати разом, допомагайте нашим благодійним фондам, давайте долучатися до допомоги ЗСУ і тільки до перемоги, всі разом і до кінця. Стати українським агентом. Уперше в історії України волонтери створюють мільйонну кіберармію для боротьби з російською пропагандою. Всі завдання оприлюднують у чат-боті Zenek. Там мільйони контактів росіян та інструкція, що і як їм писати. Все, що треба – від інфовоїнів вдавати москалів та анонімно розсилати повідомлення. На думку розробників, це може посіяти зерно сумніву в головах зомбі-сусідів. Центри надання адмінпослуг на Дніпропетровщині відсвяткували 10-річчя. За цей час вони надали вже майже 8 мільйонів послуг і приблизно 500 тисяч з них у повномасштабну війну. Нині, кажуть адміністратори, чимало працюють з переселенцями. Які проблеми вирішують і як планують удосконалювати обслуговування – дивіться у наступному сюжеті. Вітання та нагороди. Адміністратори ЦНАП святкують 10-річчя під музику. За час війни послуги у ЦНАП стали ще важливішими, кажуть обласні владці, бо зараз чимало працюють з переселенцями. Ставлять на облік, допомагають відновити документи, оформити виплати чи зареєструвати пошкоджене майно.
створюють дуже багато різноманітних ініціатив, і цифрових перетворень, з адміністративних перетворень і взагалі з гуманітарних потреб по своїх територіях і громадах. І нам дуже приємно, що ми, ну, мабуть, єдина область України, яка має таку єдину сплочену потужну команду серед керівників та адміністраторів ЦНАПу в Україні. Директорка департаменту адмінпослуг у Кривому Розі каже, у місті одна з найбільших мереж ЦНАП. Так жителі можуть отримувати все необхідне з одного вікна, не бігаючи коридорами. У нас великий штат, у нас великий функціонал. На сьогодні працює 89 працівників ЦНАП і ВІЗА. Це безпосередньо службовці органу місцевого самоврядування. Мережа ЦНАПів дуже розгалужена. 8 територіальних підрозділів, 8 паспортних офісів. А от директорка Кам'янського ЦНАП розповідає, постійно вдосконалюють обслуговування та обмінюються досвідом з колегами. Так одного разу їздили навіть до Німеччини. Нам там показували, ну, у них не ЦНАП, а ті міста, де вони приймають людей, переселенців там і так далі. То наша презентація була така дуже інтересна, тому самі німці казали, що їм дуже інтересно подивитися і приїхати до нас. На Дніпропетровщині мають 8 пілотних громад, говорять партнери. Зараз реалізовують кілька проєктів. Це насамперед цифрова валіза мобільна для ЦНАП, це системи IVR, тобто розумні кол-центри ми будуємо, це впровадження нашої платформи свої, це і чат-бот, в якому є дуже великий розділ, присвячений послугам, це і сайти громад. Загалом за 10 років у громадах області створили 174 центри надання адмінпослуг. Нині працюють 160. Решта призупинила роботу через ворожі обстріли. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». За переселенців вдвічі більше. Із жовтня підвищать виплати українцям, які прихистили вимушених гостей. Наразі за кожного переселенця, якому надали прихисток, виплачують 450 гривень на місяць. Цю суму підвищать до 900. Про це заявила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, уряд вже вніс зміни до порядку компенсації витрат, зокрема у програму «Прихисток». Товариство Червоного Хреста України за домовленістю з Кабміном планує профінансувати компенсацію за розміщення. Такі зміни через наближення опалювального сезону, зазначають в уряді. Державний аграрний реєстр запрацював в Україні. Це нова онлайн-платформа для підтримки сільгоспвиробників. Уже встигли зареєструватися понад 8 тисяч фермерів. Процедура нескладна. Потрібно заповнити онлайн-форму, додати скани певних документів та завірити це електронним підписом. Державний аграрний реєстр – це цифровий хаб для фермерів. Платформа дозволяє стежити за програмами державної підтримки та подавати заявки для отримання коштів на розвиток справи. Так, з 1 вересня запрацювала програма безповоротної допомоги малим аграріям. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок – 15 листопада поточного року. Підтримка дуже важлива, тому що зараз, закупівельні ціни на сільгоспродукцію дуже низькі, ціни на мінеральне добрива, ціни на дизельне пальне занадто зависокі. За рентабельність у сільгоспвиробників навіть не приходиться зараз думати. Ми думаємо, як вижити. Тому навіть така невелика підтримка для середнього та малого фермерського господарства дуже суттєва. Сорок дві людини. Стільки цього літа потонуло на Дніпропетровщині. Серед них четверо дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нещасні випадки сталися у 7 районах регіону. При цьому 9 людей вдалося врятувати. В обласному управлінні цивільного захисту зауважили, нехтування правилами поводження на воді та діти залишені без нагляду – основні причини лиха. Серед іншого також пірнання на глибині та купання на підпитку.
Наркотиків на 155 тисяч гривень. Поліція Кривого Рогу затримала наркозбувача. Чоловік саме планував відправити клієнту психотропні речовини. Ланцюжок передачі затриманий організував через одного з перевізників міста. На місці правоохоронці виявили 5 пакунків, готових до відправки. Усередині психотропної посилки були сліп-пакети вагою понад 700 грамів та шприц з коричневою речовиною. А в будинку затриманого знайшли та вилучили залишки канабісу, шприц із залишками наркотичної речовини, ваги та вакууматор. Підозрюваного затримали, відкрито кримінальне провадження. У кращому випадку лише 50% мешканців приватного сектору Дніпра платять за вивіз сміття. Решта просто викидає його в посадках, на узбіччях або й просто на дорозі. Проблема ця не нова. Тож, у чому причина і чому деякі дніпряни перетворюють місто на смітник? Сьогодні про це поговоримо з головним спеціалістом охорони навколишнього середовища комунального підприємства «Екополіс» Богданом Піщанським. Вітаю вас. Вітаю, Богдане. Скільки коштує вивіз сміття у приватному секторі і з яким інтервалом його вивозять? На сьогодні тариф встановлений на рівні 44 гривні 3 копійки на одну людину. Тобто, якщо прописано декілька, помножуємо. Вивозять його зазвичай раз у день, але є моменти, коли потрібно вивезти декілька разів за день, є моменти, коли їх вивозять один раз за декілька днів. Це все обговорюється, коли укладається договір з компанією. У чому ж, на вашу думку, причина несанкціонованих сміттєзвалищ? Чому люди не бажають платити за цивільний вивіз сміття? Знаєте, я би міг відповісти, що це пов'язано з війною і що люди стали біднішими. Але це не так, тому що до війни була рівно така сама ситуація, коли у приватному секторі у нас було, ну, в кращому випадку, 50% оплати. Я думаю, це пов'язано з, в першу чергу, необізнаністю людей у цьому питанні. Вони просто не розуміють, які масштаби. От у нас сьогодні в Дніпрі близько 2000 тонн сміття на день виникає. Ось представте, що буде, якщо це сміття не буде вивозитися 3 дні. А якщо неділю, ми просто потонемо в ньому. Де найбільше звалищ у Дніпрі? Ой, це точно Новокадацький район, тому що там дуже багато балок. А балки дуже притягують людей, які люблять викинути сміття. Тим паче, що у нас в місті є проблема чорних перевозчиків, які заключають договори, а потім сміття забране викидають, ну, десь поблизу. І ось балки – це їхнє улюблене місце. Що дніпряни викидають найчастіше? Що можна знайти у цих купах сміття? Ну, ось в останній час дуже багато триколорів стало на смітниках, можна побачити. Ну і всякі двоголові куриці теж можна зустріти. А взагалі це зазвичай побутове сміття, яке просто викидується абиде. Які штрафи передбачені, скільки людей вже покарано і саме на яку суму? Штрафи у нас від 360 до 1340 гривень на фізичну особу. Проте потрібно сказати, що якщо буде доведено, що ваше сміття зробило велику шкоду для навколишнього середовища, це питання передається до екоінспекції, і там уже штрафи можуть бути і 5-значними, і 6-значними. Там уже залежить від тої шкоди, яку ви нанесли природі. Як можна радикально подолати цю проблему? Радикально подолати цю проблему можна тільки з часом, розказавши нашим людям і показавши їм ступінь важливості цієї проблеми. Тому що ходити і за кожним підбирати сміття і штрафувати – це не варіант. Все одно будуть люди, які будуть викидувати. Ну, ви задали питання, скільки? Ми не можемо відповісти на це питання, тому що цим займається взагалі поліція. Вона шукає тих, хто викидає, у нас немає таких потужностей. Проте це не важливо скільки. Якщо один викинув, це вже проблема. Того, що є пакет, завтра туди викинуть третій, четвертий, і утворюється звалище. Ліквідація сміттєзвалищ – це незаплановані витрати з міського бюджету. Скільки грошей та часу необхідно, та що на ці кошти вже можна було б придбати? Ну, тут я хочу вас виправити. Це заплановані кошти, кожен бюджет ми вбиваємо. В минулому році це було 9 мільйонів, в цьому році це 9,5. Ми розраховуємо цю суму приблизно на до 80 звалищ у рік.
Тут хочу привести статистику, що 3 роки назад у нас в реєстрі було 600 звалищ, на даний час це менше 400. Їх стає менше, проте тут є проблема, що буквально десь 30-40% звалищ, які ми збираємо, це ті самі звалища на тих самих локаціях. Тобто ми їх прибираємо, через півроку вони знову утворюються. Важливо те, що люди, викидаючи, тратять свої власні кошти. Це те, що вони віддають нам налогами, і те, що вони могли б побачити у себе в садках, у себе во дворах, у себе під домом. Будь-що це могло б бути, але це йде на збір сміття. Ми могли б на ці кошти, от за ці 3-4 роки, назбирати і створити програму роздільного збору сміття. Але, на жаль, у нас суспільство ще не дуже готове до цього. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, сьогодні гостем відкритого був Богдан Піщанський, головний спеціаліст охорони навколишнього середовища комунального підприємства «Екополіс». Говорили про стихійні сміттєзвалища у Дніпрі та як запобігти їхньому утворенню. $500 на ліки. Українці в Польщі знову можуть отримати безкоштовні медикаменти. Це завдяки програмі Health for Ukraine, яку розробила гуманітарна організація Direct Relief. Біженцям, які перебувають у Польщі, покривають витрати на продукти та медикаменти до 500 злотих. Це майже 3880 гривень. Допомогу можуть отримати лише ті українці, які в'їхали до Польщі після 24 лютого. Крім того, щоб стати учасником програми, потрібно мати ПЕСЕЛЬ – це ідентифікаційний номер. У такий спосіб виплату можуть нарахувати повторно, але тільки тим, хто має хронічні захворювання. Війна – не привід нехтувати здоров'ям. Санаторії Дніпропетровщини продовжують працювати. Цьогоріч вже встигли оздоровитись 165 мешканців області, а загалом у планах відправити на санаторно-курортне лікування понад 700 людей. Навіть в умовах воєнного стану на сьогодні Департамент соціальної політики продовжує практику оздоровлення громадян пільгових категорій, таких як громадяни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, що належить до першої та другої категорії, учасники бойових дій в Афганістані, осіб з інвалідністю з таких учасників бойових дій в Афганістані та осіб з інвалідністю із супроводжуючими. Чорнобильська та афганська програми на Дніпропетровщині працюють вже понад 10 років. Цьогоріч на них з міського бюджету виділили 17 мільйонів гривень. Не лише на оздоровлення, а й на операції, протезування та виплати сім'ям загиблих. Комплексну реабілітацію люди пільгових категорій отримують і в одному із санаторіїв області. Там спеціалізуються на захворюваннях шлунково-кишкового тракту, діабеті та серцевих хворобах. Курорт славиться своїми цілющими водами, а аналогів яких в Україні немає. Іду на зарядку, потім водичка, а потім йдемо в столову, а з столову йду на процедури, як вам сказати, реабілітація в повному обсязі. І сустави, і голова, і серце. Так що процедури дуже гарні, дівчата тут дуже гарні, дуже уважні. Дівчата на процедурах везде. Їсти дуже, дуже гарно готовлять. У нас цілюща мінеральна вода для внутрішнього і є йодопромна для зовнішнього застосування. То реабілітація учасників чорнобильців і учасників ліквідації Чорнобильської аварії і афганців завжди проходить дуже ефективно. Гарні зуби за спасибі. Стоматолог із Дніпра безкоштовно лікує захисників України, волонтерів і переселенців. Каже, така благодійна справа – це його внесок у нашу перемогу. Тож робить процедури із задоволенням. Скільком пацієнтам уже встиг допомогти і з якими проблемами звертаються, наші журналісти теж побували на прийомі. Український захисник прийшов до стоматолога вже на повторний прийом. Дай, заходи. Привіт. Рад бачити тебе знову. Приходи, присаджуйся. Після огляду стоматолог Роман порівнює результати із тими, що були минулого разу. Ну реально все намного краще стало, тому що і слизиста зараз стала поживіє. Військовий каже, намагається стежити за здоров'ям, як і будь-хто інший. Тільки-но випадає така можливість та вільна хвилинка.
Напевно, люба людина слідкує за своїм здоров'ям, піклується за нього тоді, коли це є можливим. Зараз є можливість, є піклування про своє здоров'я. В будь-яких умовах можна слідкувати за собою, але завдяки певним професіям ми це робимо краще, ліпше, і завдяки тим людям, які піклуються за своїх військовослужбовців. Стоматолог Роман Рожко під час війни дарує гарну усмішку не лише військовим, допомагає також волонтерам і переселенцям. Але, каже, захисники тут передусім, бо... Тяжелое состояние, потому что нет возможности вести самостоятельную гигиену. І у такій ситуації не фахівець впоратися самотужки не може, запевняє лікар. Треба обов'язково відвідати дантиста. Доктор наводит чистоту, а пациент поддерживает ее. И вот когда мы зашкаливаем по промежутку, который должен быть между вот этими вот процедурами да, у доктора, тогда начинается полный хаос. И как бы там человек ни старался это поддерживать, у него не получается. Коли ж пацієнт щасливий, тоді він сам почувається краще, додає Роман. Вот этот вот кайф, когда человек приходит к тебе с проблемой, а уходит от тебя с улыбкой, вот его не передать, его невозможно купить. За час повномасштабної війни лікар допоміг вже приблизно 500 людей. Робитиме це й надалі, щоб українці мали білосніжні усмішки у день нашої перемоги. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Маленький внесок у велику справу. У Дніпрі 10-річна дівчинка наближає перемогу України своєю творчістю. Власноруч виготовляє та продає патріотичні сувеніри. На їхнє створення витрачає по декілька годин на день, щоразу розширюючи та вдосконалюючи асортимент. Більше про маленьку патріотку розкаже Дар'я Пшенична. От сердечко з карти України. Тут ще підписано «З Україною в серці». Вот. Сердечко я это делаю из белой глины. Вот еще я делаю блестящие такие сувенирчики. І тут ще підписано «Україна понад усе». Своїми виробами газується 10-річна Юля Дорошенко. Їх вона зробила власноруч. І не просто так, а задля доброї справи. Я займаюся продажею сувеніров, щоб підтримати ЗСУ і зібрати їм на дрон. Я побачила по телевізору, що діти продають сувеніри, щоб... Собрати на вантажівку. Я вирішила теж спробувати. Спершу Юля виготовляла сувеніри з паперу. На них напис «Повертайся живим». Дарувала такі вироби захисникам, яких доводилося зустрічати. Потім асортимент розширився. На продаж виготовляє декілька видів поробок. Є й ті, які створюються найскладніше. Як, наприклад, ось цей анголятко. Його дуже важко робити, тому що його дуже важко вирізати і контур обкладывать. Вот такую вот Украину мне нравится делать больше всего, потому что я вспоминаю о своих родных и о своих близких, которые находятся сейчас в Украине. Щодня на виготовлення сувенірів Юля витрачає до 4 годин. За цей час встигає зробити декілька виробів. Вот мой рабочий стол. Вот для того, щоб зробити такий от сувенір, мені понадобиться фоамеран. Вот такой вот шаблон. Я на нем рисую карандашом и получаются вот такие вот сердечки. Потом я добавляю голубя и разрисовываю его. Хотите попробовать? Від такої пропозиції ми відмовитися не змогли. Розкажи, що мені зробити? Сначала надо вырезать вот это вот сердце. Так, давай. Буду намагатися рівненько вирізати. Паралельно Юля готує деталі. Це вже останнє оздоблення, так? Так. І наш сувенір готовий. Угу. Скільки отакий один коштує? За скільки ти його? За 20 гривень. Підтримують Юлю у її добрій справі і батьки. Допомагають і словом, і справою. Ми з папою теж підтримали її, допомагали. Ну, що-то вона, допустим, там треба їй допомогти. Іноді навіть сядемо, десь допоможемо вирізати, що-то десь допоможемо підклеїти.
Так, потом мы выходим вместе на улицу, она встает и продает. Ну, смотрю на ее эмоции, конечно, очень-очень ей это нравится. Ей нравится, когда люди подходят, она особенно, когда солдатам она дарит. И с каждым днем мы приходим, она, получается, подсчитывает, сколько смогла собрать, и говорит: мама, вот у нас все получится, мы сможем насобирать, и мы таким способом поддержим нашу армию. Продає свої вироби Юля щодня з 18 до 19, а у вихідні – з 11 до 13. Підтримати дівчинку та країну ви можете на житломасиві «Західний». Зібрані кошти підуть на дрон для ЗСУ. Дар'я Пшениш, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Отримати зіркову футболку та допомогти ЗСУ. Футбольний клуб «Дніпро» відкрив благодійний аукціон. Цього разу фанати розіграють оригінальну футболку гравця збірної України Романа Безуса з матчу «Україна-Естонія». Ще один лот – пам'ятна футболка азовця Дениса Котенка з позивним «Шкіпер». Актуальна інформація про розіграш в інстаграм лідера фанатського руху Євгена Переверзєва. Вартість участі у благодійній лотереї – 300 гривень. При цьому кількість ставок від однієї особи не обмежена. Аби долучитися, треба сплатити гроші та надіслати скрін в особисті повідомлення Євгену. Це можна зробити до 10 вересня. Усі зібрані кошти підуть на підтримку 98-ї бригади ТРО «Дніпро Азов». Українські страви у японському Токіо. У столиці країни в ранішнього сонця відкрився ресторан нашої національної кухні. Називається «Смачного». У ньому працюють українці, які евакуювалися під час повномасштабного вторгнення. Про це повідомив надзвичайний та повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Відчути Україну на смак нині можна з борщем, котлетами по-київськи та голубцями. Але в ресторані кажуть, це тільки початок. Далі меню розширять. Сьогодні в Україні відзначається День розвідки. Ми щиро дякуємо нашим військовим, які щоденно ризикують життям, щоб здобути інформацію про ворога та випередити його на полі бою. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна!